Сьогодні відвідаємо парк, арбуретум лісний, по-українськи то якийсь заповідник. Цікаве місце, дуже багато народу, дуже багато машин. В Польщі, біля Сецова, таке місто. Сьогодні відвідав Страдомію Малу. Тут є такий заповідник. Вирощують різні рідкісні рослини, дерева. Дуже багато відвідувачів. Такі стежки, альпійські гірки. Це все називається таким розумним словом арбутаріум. Професор Білобок то все назбирав. Він тут являється закладачем того всього. Здовж такі картинки з поясненнями, що тут знаходиться. Цікаво. Сюди можна знайти такі особи, які роблять фотографії з магноліями. Ну. Ще деякі різновиди магнолій. Всі з ними фотографуються. Ще трохи заскоро, воно ще не розцвіло добре. Але вже позеленіло дуже гарно. Місце для пікніків. І такі лісні хащі. З різновидами ялинок, сосен та інших хвойних. Місцеві аборигени шукають за бананами. Берізка. Така велика колобаня. Там альпійська гірка. Тут якесь сіно некошене. Прийшла весна, цвітуть ромашки. Чи то не ромашки? Як? Нарциси. Нарциси. Тут юний тіктокер буде знімати під березою тікток. Що там є? Хуяк? О, нічого собі. Печатки. Чекай, на парагоні поставимо. Чекай. Черговий офігенний краєвид. Мочари, болота. Але файно. Натурально. Природа. Йдемо черговим маршрутом. Такі цікаві сосни і ялинки. Офігенно дивиться. Насичено зелений. І тут така сухопутна переправа через болото.